Її роботи наче дихають, а майстерно виплетені на них квіти не відрізнити від справжніх. У фортечних стінах бастіону сконцентрувались хвилини натхнення. Саме таку назву для своєї дебютної виставки обрала місцева майстриня Галина Гавриленко. Понад два десятки картин, виконаних у стародавній та дещо призабутій нині техніці вишивання стрічками, жінка плекала майже два роки. Завиток за завитком відтворювала усе різнобарв'я флористики. Складніше всього оживити цю квітку. Просто викладати отак, як лягає рука, як просить душа, так викласти цей листочок. Проста та безмежно цікава манера ось так вишивати картини, зізнається майстриня, свого часу її просто полонила. А вже коли навчилася азам нехитрої науки, вдалася і до експериментів. Традиційний, однак грубий для такої тонкої роботи матеріал – звичайні атласні стрічки – замінила на майже прозорий натуральний шовк різної ширини – та неодмінно білосніжний. Бо ж кольорову палітру для майбутніх квітів майстриня обирає сама, фарбуючи тасьму у різноманітні відтінки. Даю відтінки світліші, трошки йде темніше. Є різні техніки покраски самої ленточки. Щоб розводи були, можна солі дати. Якщо її зробити бузок, просто одним кольором він не буде дихати і жити. І приходиться... В одному бузку може бути там 5-6-7 відтінків. Експериментує жінка із декоративним доповненням. І це не лише традиційний бісер чи намистинки. У творчій роботі згодиться все, навіть манка чи крупи. Свої секрети має і створення об'єму. Є така техніка трампунто. Це коли під тканину підшивається друга тканинка дуже маленькими стіпками, потім розрізається, всередину дається синтіпон. І зашивається, і тоді виходить об'єм, створення об'єму. Потім, якщо треба додати блиску, то можна, є зараз спеціальні гелі, покривати гелем. Поміж 3D-полотену, мистецькому доробку і практичніші речі – розшиті стрічками подушечки для голок, абажур, сумочки та навіть бутоньєрки. Їх майстриня виготовляє для друзів, а от для себе плекає особливу мрію – оздобити у такий спосіб вишиванку. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини 402.